напрямки роботи ви будете в першу чергу для себе ставити пріоритетними? Не можна сказати, що щось більш пріоритетне, щось менш пріоритетне. Ми зіткнулися з такою ситуацією, що на даний момент дуже велика кількість ДТП в місті Луцьку саме з постраждалими. Не можна сказати, що єдинічно десь проблеми ці є панацея, вирішення цих проблем. Ні, воно все в комплексі. Одну з таких причин, саму таку наболючу, як і для суспільства, так само і для мене особисто, і для патрульних, ми бачимо, це організація дорожнього руху в плані знаки, дорожня розмітка, світлофори. Так, люди жалуються зараз на знаки, що це вина патрульної поліції. Вина патрульної поліції, що провода обірвані, вина патрульної поліції, що яма не засипана. Зараз все, що не відбувається, це вина патрульної поліції, це позиція громадян. От. Даю роз'яснення цьому. Патрульна поліція фіксує цей знак так же само кожному інспектору, кожному командиру, особисто мною була дана команда ще, як ми тільки запустилися, як тільки запустилася патрульна поліція, що кожен патрульний робить паспорт свого квадрата чи району. В паспорт цього квадрата чи району входить саме проблематика знаків, проблематика розмітки, проблематика любого дорожнього покриття і так далі. Потім це все передається на відділ організації дорожнього руху, на наш відділ. І вони також не беруть своїми руками і не вішають цей знак. Вони роблять запит на ті чи інші органи влади, що отут, отут і отут потрібно або замінити знак, або встановити новий знак, або зняти взагалі цей знак, бо доцільності його там немає. От, наприклад, ситуація в центрі міста тоді була, і дійсно кілька днів автомобілі там не могли розминутися ніяк. То знак заборонений, ну, ви знаєте, та, вулиця Паркова, там односторонній рух, потім активісти написали звернення, нарешті там знак зняли, що заборонено їхати, спускатися вниз, потім не поставили знак об'їзд, і, власне, там сама була свідком, як маршрутки не могли розминутися. Ви якось на це впливали? Так, впливали, але впливали трошки не так, як нам хотілося, громадянам хотілося. Чому? Тому що нас ніхто не попередив, що буде проводитися заміна світлофорів, що буде, ні, нас попередили, тільки нам цей лист надійшов десь о 2 чи о 3 годині дня, а роботи розпочалися зранку. І коли я вже особисто їхав в справах центром, я розумів, що щось в центрі не так, нема світлофорів. І тоді вже моя команда пішла командиру батальйону, щоб негайно прислав сюди хлопців, чи піших, чи автомобілів, трошки розгружав роботу, тому що автомобіль автомобілем, але висока була, високий був ризик для пішоходів. Ми з цим розібралися швиденько, тому, я думаю, надалі таких проблем не буде виникати. Працівників, саме інспекторів поліцейських, я акцентую на більш тісних зв'язків з громадянами, щоб вони більше спілкувалися. От є кіоск, підійшли до кіоска, спитали, у вас тут часто якісь от, проходять там масові скупчення людей, розпивання. А, ні, у вас все тут добре, добре. Спитали там, щоб більше був налагоджений контакт, зворотній зв'язок із громадськістю. Не це в певній мірі переймання навіть роботи дільничних, тобто вивчання ситуації в районі. У нас є з ними співпраця, питань ніяких в цьому немає. Але патрульний також, він не повинен тільки сидіти в автомобілі і бачити світ, бачити місто з вікна автомобіля. Він повинен вийти, поспілкуватися. Немає зараз викликів, да, там 20-30 хвилин. Ми акцентуємо увагу, вийди, поспілкуйся, підійди на зупинку громадського транспорту, поспілкуйся з людьми, що їх тут не влаштовує, а може ту зупинку потрібно взагалі перенести. Розумієте? І в такому плані ми будемо проводити зараз цю роботу. Так же само ми відмічаємо по директивній карті скупчення розбоїв, грабежів, які проводяться в основному в нічний час. Ситуація дійсно, вона кричуща. Але багато хто звинувачує в цьому прихід нової поліції, що от бачите, прийшли поліцейські, зразу цифри пішли вгору і так далі. Ми почали фіксувати набагато більше. Ми почали реагувати на навіть абсурдні виклики. Вибачте, якщо ми стикаємося з такими викликами, що телефонує громадянка і каже, що в мене з квартири викачують воздух, мені страшно. Ось, і патрульний їде туди, і патрульний каже, ми вам підкачаємо воздух спокійно. В такому плані. Тобто ми реагуємо на це, а воно ж фіксується. Воно фіксується як звернення громадянки. От вже йде статистика. Всі хочуть цифри, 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 цифри. Ми не працюємо на цифри.
Я вже казав на прес-конференції, яка була ще, коли Антон Іванович Сюцюра був, я казав, результат роботи патрульного – це не кількість протоколів, не кількість бумажок, скільки він зміни принесе, це не кількість грошей, які він внесе в бюджет міста чи країни. Це те, коли по місту можна нормально проїхати, коли по місту дитина не буде перейти, боятися пішохідний перехід, не буде молода мама боятися десь по двору пройтися з коляскою вечором, ось це показник буде. Люди довіряють стало. Так, скептиків дуже багато, що от ви тільки там з дітьми зустрічаєтеся. А хто сказав, що з дітьми не потрібно зустрічатися? Потрібно з дітьми зустрічатися. Зараз ми з дітьми позустрічаємося, ніхто не каже, що це реформа от, місяць, два, і три, рік і все. Ми реформу робимо, щоб наші діти росли в кращому суспільстві. Ми виховуємо цю поліцію, ми виховуємо також дітей. Ми зараз молоде покоління залучаємо до роботи патрульної поліції. Ми покажемо, вони будуть виростати, вони вже діти кричать, я вже не бандитом хочу стати, як в 90-ті, да, бо я там подивився якийсь бойовик. А я хочу вже стати поліцейським, я хочу їздити на такій класній машині, я хочу там носити таку класну форму, я хочу, щоб про мене також говорили, що я молодець, що я допомагаю. Ми в дітях це зараз виховуємо. Які кадрові зміни очікуються і в які терміни? Уже ці кадрові зміни пройшли, буквально в той же ж день, коли мене офіційно представили, зараз є виконуючі обов'язки, це відповідно писав Дмитро Мокич. Він себе зарекомендував як дуже гарний командир роти, хороший дисциплінований хлопець, спокійний, витриманий. У нього є те, що потрібно командиру батальйону донести інформацію не істерикою, не кіпішом, а до патрульного, як він саме повинен працювати. От, стальні нерви в хлопця, далеко піде, питань немає. Ну, ось, він виконуючий обов'язки командира батальйону. Мокич Дмитро поставив командиром роти. Чому він поставив командир роти? Тому що я ще вважаю, що командир роти – це в першу чергу помічник йому, а не мені. Я не маю морального права сказати, нав'язати командиру батальйону, його там заступників. Я вважаю, що це його повинно бути рішення, тому що спрос буде із нього. Ось, Ющенка Сергія поставив, він був його заступником, він сказав, я вважаю, що хлопець, ніяких питань до нього не виникає, буде працювати. В першій роті, у нас 4 роти, в першій роті ми також зробили кадрові зміни, ми поміняли там командира роти і заступника командира роти, також поставив гарних дисциплінованих хлопців. Ось, один з них був переведений до нашої, ми тільки запустилися з міста Київ. От, в нього досвід роботи ще з Києва. От, ну, можна сказати, професіонал своєї роботи. Був інцидент, власне, 4-ї роти. Слідчі не хотіли співпрацювати з патрульними. Всі вже знають про цей інцидент. Начальник відділу поліції пообіцяв, що він проконтролює. Я вчора не зустрічався. Чи врегулювали цей конфлікт і яким чином? Так, ми врегулювали цей конфлікт. Я ходив на зустріч до начальника відділу поліції. От, ми з ним поспілкувалися, ми з ним настроїли нормальний відвертий діалог. От, ми один одного зрозуміли, я йому сказав, попросив, і ми домовились про те, що як би там не було, реформа реформою, а ніхто ні з ким не хоче якусь розгортати війну. Нові, старі, як там люди ці все заявляють. От. Я попросив у нього про одну річ, і він погодився, будемо цього дотримуватися. Щоб не було конфліктів між працівниками іменно інспекторами патрульної поліції і працівниками відділку поліції. Ми робимо одну роботу, в будь-якому випадку. Якщо ми будемо один на одного дивитися, як кіт на собаку, ну яка може бути робота? Воно все буде сказуватися на кінцевому результаті на громадянах. Я наголосив на тому, що конкретно було сказано на одного з працівників патрульної поліції, тим паче ця дівчина була. Ось. Він зрозумів, він також мені пообіцяв, що він це вирішить своїми працівниками і надалі таке повторюватись більше не буде. Я надіюсь, воно буде так. За 4 місяці ми вже знаємо, що ловили і одіозних осіб. Це були і поліцейські, це були, до прикладу, судді. І загалом, чи бувають у вас дзвінки,
різних впливових осіб, які кажуть, щоб не притягували до відповідальності там їхніх знайомих, бо ну і якщо дзвонять, то звідки? З Києва, з Луцька? Ні, таких дзвінків, як так, що ви затримали там того, то будь ласка, відпустіть чи відпустіть, бо ви завтра будете звільнені. Таких дзвінків не було. Я на практично на кожному такому виклику був, де були задіяні працівники різних служб. Ну, як затримані вони виступали. До мене конкретно ніхто ні разу не підходив. Були просто прохання розібратися більш лояльно і там, чи можна, щоб воно не вплинуло на подальшу його кар'єру і в такому плані. Відповідь була тільки одна. Якщо людина відвертий хам, якщо людина відверто показує свої зв'язки і лякає ними, ця людина однозначно буде покарана. Однозначно. Не було. Може патрульним хтось і казав, бо на патрульного можна трошки, знаєте, більше натиснути. Ну, там якимось авторитетом, там візитівкою якоюсь там і в такому плані. Ну що були такі прям, я тебе завтра уволю, якщо ти його не відпустиш. Ні, такого конкретно не було. Ну, але от ми були свідками, що авторитетом вони тиснуть на іншу інстанцію судову. І скажіть, скільки постанов, може є вас точні цифри або приблизно, скільки постанов склали і які відсоток з них суди скасували? На сьогодні склали майже 6 тисяч адміністративних матеріалів в сфері порушень правил дорожнього руху, це саме. Ось, 200 протоколів складено за керування по 130 статті. Тобто відповідно алкогольного або наркотичного сп'яніння. Так, частково я згідний, що коректність складання деякими працівниками, можливо, не така, як хотілося б, щоб матеріал пройшов. Ось. Але є деякі постанови, які скасовані. Я не можу сказати з певністю, що тиснуть там на когось судді чи не тиснуть, бо в мене фактів таких немає. Розумієте? Але ви відчуваєте, ну, що все-таки суди не підтримують? Я відчуваю, що десь так, так, це відчувається, тому що деякі постанови скасовані, ну, 100% постанова, коли навіть людина признається, що да, я запаркувався там в неправильному місці. Ну, вони були скасовані. Це також одне з перших тим, чим я хочу зайнятися. Я хочу познайомитися з суддями, я хочу з ними вступити в діалог, в якому плані. Що, шановні, якщо наші працівники десь неправильно щось складають, чи десь, то, можливо, я навіть цих суддів запрошу, щоб вони проконсультували наших патрульних. Розумієте? Можливо, дійсно, велика вина наших патрульних, велика десь людський фактор, десь трошки предвзятість, і воно все одно не виходить. І патрульні розчаровуються в тому, що вони роблять велику роботу, а постанова скасовується. І ця людина, вона почуває свою просто непокараність. Не, і вона вчинює те саме правопорушення, а навіть буває ще гірше. Розумієте? І вона опять кричить патрульному в лице, що може знімати, може не знімати, я все одно виграю. Розумієте? І це розчаровує патрульних, це розчаровує також людей, тому що люди думають, що ми не приймемо ніяких дій. Не робимо для того, щоб людина була покарана. Дуже неочікувано насправді Антон Цитюра взагалі поїхав з Волині. 17-4 місяці. Як мені відомо, проблема в Національній поліції, зокрема в патрульній, в тому, що кадровий голод і беруть максимально хоча б досвідчених і постійно перекидають. Чи не боїтеся ви, що там через пару місяців так само заберуть вас, як досвідченого патрульного, також відкривати якесь патрульне управління в іншій області? Наскільки такий можливий варіант? Я його не можу ні заперечувати, ні спростовувати ніяк, тому що цей варіант він можливий абсолютно. Чому? Волинь мені подобається, Волинь. Я буду дуже радий, коли моя дитина буде зростати на Волині. Я сам родом, вже ж відомо, що з Київської області. От. Місто Луцьк дуже прекрасне, їхати би звідси і Антону Цуцюрі не хотілося звідси їхати, тому що ми почали працювати, ми закохалися в це місто. От дійсно, пригодилось працювати Київ, Харків, не було такої, знаєте, що душою до міста, а тут дійсно. Ось, но ми стройовий підрозділ, буде команда їхати, значить будемо їхати. Це таке, вибирати, ну я не маю права вибирати, от, можна я не поїду, бо мені подобається Луцьк. Якщо Національна поліція вважатиме за потрібне мене як досвідченого кадра десь, відправити в інше місто, більш проблемне, можливо, місто, так як це Антона Івановича Цюцюру.
Я буду радий служити Україні. Я давав присягу українському народу і Україні, а не конкретно Києву, чи Харкову, чи Луцьку. Це моя робота і буду робити, незважаючи, чи це Луцьк, чи це інше місто. Яким ви були до роботи в патрульній поліції? Де працювали? Бо до того часу, я так розумію, ви були не публічна людина. Не публічна. Зовсім не публічна. Працював тілоохоронцем ВІП-персон. Ось. Можна сказати, також силова була робота в такому плані. Людина не публічна. Задача була, щоб якраз мене ніхто й не бачив, але я все бачив. А от вам не складно психологічно абсолютно змінити було спосіб роботи? І дійсно психологічно, в принципі, публічним ставати теж потрібно адаптовуватися? Я люблю спілкуватися з людьми, я людей ніколи не ховаю. Люблю стати там півгодини з кимось спілкуватися. Ні, це не була абсолютно проблемою. У мене до приходу патрульної поліції були певні там фізичні, тактичні, професійні якості, які допомогли мені, навпаки, допомогли більше в патрульній поліції. Я цими навичками ділився завжди своїми підлеглими, своїми колегами. І якраз подумав, що чому я це не можу застосувати до обичних громадян на їхній захист, а тільки там для ВІП-персон. А чому ви так з приватного сектору вирішили в патрульну поліцію перебігти? При тому, що я так розумію, що робота бодігарда набагато вище оплачувана, ніж робота патрульних. Так, набагато вона вище оплачувана. І я можу сказати, що залежно від того, яку ти людину охороняєш, ризик навіть більше, ніж в патрульній поліції. І були такі декілька моментів, коли і в лікарню потрапляв, і так, і так, і так. Люба робота, вона трошки втомлює. Я 3 роки пропрацював, і працював лише тільки за гроші, розумієте? Не було задоволення, було, може, там перший рік там роботи. Не було задоволення від того, що ти робиш. Я просто знаючи тих людей, яких доводилось там охороняти, знаючи його відношення до простих людей, до простих приземлених людей, таких же самих, як я, і в мене батьки. І приїжджаючи до того, дивлячись, як мої батьки там живуть, як мої сусіди живуть, і воно втомлювало морально, і вже ти не отримав задоволення від тих грошей, які ти... Да, я забезпечував себе сам, дружину, сім'ю, питань не було. В фінансовому плані ми забезпечені були, це так. Але задоволення вже ніякого не було. Я вдома набагато менше був, довготривалі відрядження. Розумієте? І так, а тут якраз це завдяки дружині я в поліцію потрапив, бо вона мені сказала, слухай, може давай сюди, бо каже, так, не твоє воно все одно. І думаю, чому б не попробувати, патрульна поліція, нова реформа. Я не кажу, що, да, та, як на співбесі завжди питали, всі говорять те саме, я завжди мечтав, я завжди хотів, я спав і бачив, що я поліцейський. Ні, такого насправді не було. Це зацікавило, це щось нове. Я повірив в цю реформу, тому що залучені дуже люди, які зарекомендували себе, як і за межами України, долучилися Сполучені Штати Америки. Я повірив, що насправді можна буде цим щось змінити. Ну, не очікував, звичайно, що за рік роботи зможу там стати там чи керівником, навіть таких цілей навіть не було бути керівником патрульної поліції в якомусь там зміст, чи навіть зразу командиром роти. Перепон в законах є багато. Настрій бойовий, як і особисто в мене, так і в моїх колег, і в інших колег в містах. На даний момент вже запустилось 22 патрульні поліції в містах, в регіонах, розумієте? Це вже велика сім'я. Так, супротив є. Є цей супротив, і частково він зрозумілий, цей супротив. Люди працювали, а тут прийшли молоді, як там деякі кажуть, що він вчора флаєра роздавав, а сьогодні він вже там професійний коп і так далі. Ну, це теж думка. Так, є з різних галузей люди поприходили, але сюди прийшли люди, які хочуть стати професіоналами, і вони вже частково стають професіоналами. Є супротив, коментувати конкретно, що от прям там якась війна проводиться, ну я навіть не маю права це конкретувати, критикувати чи коментувати. Ну, ось, є певний тиск, деякі ображені,
на саму реформу, так само, як і колишні працівники, які там не пройшли переатестацію. Ну, їхнє право там через суд правильно встановитись на відповідній посаді. Ви не боїтеся просто, що реформа на нівець буде. Тобто на патрульних все зупиниться і далі ті самі слідчі будуть, опери, які, ну, ми, давайте говорити відверто, не виконували досконало свою роботу і не чесно її виконували в багатьох випадках. Це правда. Так, я з вами згідний. Деякі є випадки, були випадки, і сам сталкувався з такими випадками, да, там, бездіяльності, коли там був просто громадянином. Не боїмося. Чому не боїмося? Дуже багато ідейних людей. Дуже багато ідейних людей. І якщо надалі реформа не буде проводитись, там, реформування там, суду, реформування там, прокуратури, реформування слідчих і так далі. Сама реформа патрульної поліції просто важко буде. Надо реформувати, і я впевнений, що Київ це знає, і вони будуть це робити, і роблять. Але те, з чим сталкуємося, іменно патрульна поліція, так, є бар'єри, на ми ці бар'єри долаємо, долаємо і долаємо. Кожного разу я бачуся з патрульними, коли я бачу з патрульними, мене із наводи, я їх настраюю на ту позицію, що так, да, буде важко, ніхто не казав, що буде легко. Ну, 25 років це все робилося. Ну, як можна за рік, там, чи за місяць, чи за два оце зруйнуватися, що робилося там чверть століття, скажіть. Ну, буде важко. І це може ще тільки начало цих труднощів. І ми до них готові. Ми готові нормально спілкуватися з тими працівниками, які там залишилися, які також вірять в цю реформу, які зуміли себе переналаштувати під цю реформу. Не в кавичках, аби залишитися на своїх своїх посадах, а дійсно переймаються цим, бо вони хочуть працювати вже по-нормальному. Я дякую вам за інтерв'ю.